бути у солідарності бунту. Скажімо, Майдан це чудово показує. На Майдані всі солідарні. На Майдані, ну це просто, знаєте, аура любові. Це один одного підтримує, ділиться. Я ще буду про це говорити. Але це не солідарність звичайного, спокійного, щоденного буття. Такої солідарності в нас немає, бо ми не довіряємо тоді одне одному. Одне одному. На Майдані довіряємо, поза Майданом не довіряємо. А навчитися відчувати лікоть одне одного є надзвичайно важливо. Це творити оту атмосферу довіри. Мені розповідали члени товариства Лева, отого першого у Львові, який ще на самій зорі львівського піднесення існувало. То в цьому товаристві, як мені казали, існувало такий неписаний шаріат. Як тільки хтось переступав межу дозволеного, робив якийсь аморальний вчинок, його не викидали, його не викликали на ковьор, так би мовити, не це. Він просто опинявся поза колом. І він хотів війти, а все, він відчував, що він поза колом. Отже, оце вміння бути в солідарності і вміння десь, ну, умовно кажучи, не подати руки тому, хто переступив через правила допустимого, оце є дуже, дуже важливо для того, щоб творилася спільнота, щоб творилася довіра. Тепер, щоб не було отаманщини, треба вміти поставити інтереси України, інтереси суспільства понад партійні, понад групові інтереси. Ну, щиро вам скажу, не знаю, як ваші враження у Києві. У мене по львівських реаліях утворення ВО «Майдан», ну це просто царина, домінування партійних інтересів чи групових інтересів над інтересами України. Тож всім очевидно, що Майдан мусить постати, що це є просто ідея, яка є Божою, ми без неї нічого не можемо зробити. Це дуже правильна ідея, яка мусить охопити всю Україну. Ну теж треба так її поплюжити, як ми поплюжимо своїми партійними тими домінантами, тими амбіціями. Ну, так що, ну принаймні на рівні практичному треба думати, яким чином можна заблокувати оцей механізм, якщо ми можемо заблокувати, а якщо не можемо, що тоді? Очевидно, напевно, потрібно тоді робити якісь, ну я не знаю, боюся навіть вимовляти паралельні якісь ці, бо це страшно, ніби від самого початку роз'єднувати Майдан. Але в даному випадку важливість дотримання принципів є більшою за зберігання єдності, бо якщо ця єдність буде не довкола принципів, а довкола партійної доктрини, ну все, ми не будемо мати нічого нового. Ми будемо мати те саме, що вже було. Фактично, політики використають Майдан. Іде боротьба, власне, між прихильниками серйозної чоловічої роботи, серйозної в лапках, звичайно, чоловічої роботи. Гарно у Львові озвучив Юрій Михальчишин це, що ви тут бавитеся, що ви тут танцюєте, співаєте, нам треба серйозну чоловічу роботу робити. І між тою групою, яка хоче змінити країну і для якої моральні принципи є частиною того, що вони хочуть принести в Україні. Тобто тут в даному випадку це не просто як теза, а ми не зробимо, ми не змінимо країну, якщо ми не привнесемо певні правила гри і їх будемо дотримуватися. Якщо цього не буде, то
Тепер, що може порятувати нас від того, від тих амбіцій? Ну, я не знаю іншої відповіді, як, знову ж таки, моральні, якщо хочете, євангельські цінності.